перекладна література філософського характеру періоду Київської Русі. В кінці X століття християнство остаточно утвердилося на Русі, ставши державною релігією. Помітну роль у цьому процесі відіграли вихідці з Болгарії. Наближеною особою до київського князя Володимира, якого традиційно вважають хрестителями Русі, був болгарський священник Анастас Корсунянин. Він допоміг Володимиру здобути Корсунь, тобто Херсонес. Не виключено, саме там, у Херсонесі, Анастас охрестив Володимира, а потім обійняв високе становище у Руській церкві, яка сформувалася за часів цього князя. Разом із Анастасієм Корсунянином у Київській Русі опинилося чимало священників з Болгарії, які змушені були покинути свою розорену батьківщину. Сюди вони везли різноманітні книги на старослав'янській мові, в тому числі релігійно-філософського характеру. Простежити проникнення цієї літератури є справою непростою, оскільки багато джерел, які б допомогли створити цілісну картину, є втраченими. Та немає сумніву, що перша половина XI століття в Київській Русі була часом культурного підйому, пов'язаного зі становленням тут християнської релігії. Уже за часів князя Володимира у Києві почала функціонувати школа, яка була зорієнтована на підготовку священнослужителів. Для цього потрібна була відповідна література. На Русі з'являються слов'янські переклади біблійних книг. Найбільш поширених серед них були Євангелія, апостоли і псалтирі. Найдавнішою пам'яткою києво-руської писемності вважається Остромирове Євангеліє, створене в 1056-1057 роках. Трирський псалтир, який був створений в 1078-1087 роках. Римське Євангеліє, Архангельське Євангеліє, Турівське Євангеліє, Чудовський псалтир, датовані другою половиною XI століття. Щодо старозавітних книг, то окрім псалтиря, їх використовували мало. Переклади цих книг не робилися. Лише окремі уривки включалися в богослужбові книги, зокрема в Паремійник, який містив вибрані читання зі Старого і частково Нового Завітів. Основну частину репертуару книжності Київської Русі становили біблійні та богослужбові тексти. Проте поряд з ними з'являються твори отців церкви, життя святих, твори характеру природничого, це шестодне, фізіолог, християнська топографія, історичного, хроніки Іоанна Малали, Григорія Амартола, різного роду учительна, апокрифічна і навіть світська література. Певне місце в цьому репертуарі займали релігійно-філософські тексти. Відомий український вчений гуманітарний Сергій Єфремов, характеризуючи цю перекладну літературу, вважав, що візантійська культура тодішнього часу значно більше могла дати нашим прадідам, ніж вони спромоглися на той час узяти. Брали вони переважно з одної сфери – релігійної, і це відбилось певна річ деякою однобічністю візантійських впливів на нашому ґрунті. У цих закидах є частка правди. Однак переважання релігійної сфери в той час характеризувало не лише давньоруську, а й інші культури середньовіччя. Правда, Київська Русь отримала з Візантії літературу не першої свіжості. Але це має пояснення. Бралося переважно те, що вже пройшло випробування часу. Інакше і не могло б бути в традиційному суспільстві. Перекладну літературу Київської Русі, в тому числі і філософського характеру, не варто недооцінювати. В тому числі і щодо її вписаності в місцевий контекст. У той час поділ творів на перекладні й оригінальні мав умовний характер. Оригінальна література часто спиралася на перекладну. Водночас перекладна переосмислювалася, перероблялася відповідно до місцевих потреб і уподобань. Тому в давній літературі оригінальні перекладні твори варто розглядати в тісному взаємозв'язку, не проводячи між ними різкої межі. Помітну частину релігійно-філософської лектури, яка побутувала в Київській Русі, становили тексти болгарського походження. Це твори, перекладені з грецької на старослав'янську мову болгарськими книжниками, або оригінальні твори, написані ними. До них відноситься збірник царя Симеона, який мав кілька давньоруських редакцій, а також праці Іоанна Екзарха Болгарського, його шестоднев та переклад діалектики Іоанна Дамаскіна під назвою «Небеса». До нас дійшли і зборники Святослава 1073 і 76 років, що мали основою збірник царя Симеона.
Списків подібних збірників збереглося більше 20. Основний зміст і зборника Святослава 1073 року складають питання і відповісті Анастасія Синаїта і Афанасія Олександрійського. У чомусь вони нагадують катехізиси, які з часом стали поширеними в країнах Західної Європи. Після питання і відповіді на нього, як правило, йшли різні за об'ємом статті, які підкріплювали положення, викладені у відповіді, або ж доповнювали їх новими аргументами, посиланнями на авторитети. І зборник 1073 року можна поділити на дві частини. У першій знаходилися статті, які стосувалися різноманітних догматичних питань – Трійці та Святого Духу, можливостей спасіння, гріхів, Божого промислу, теодицеї. Окрім них були статті, що з'ясовували ставлення християн до багатства і влади. Була там і критика астрології та різноманітних марновірств. Друга частина починалася низкою статей, що стосувалися питання душі і природи людини. Далі зустрічаємо тексти, де роз'яснювалися різноманітні ситуації з життя біблійних персонажів, трактувалися питання божественного передвизначення, ставлення до жінок, давалося символічне тлумачення Євангелій, діянь Ісуса Христа і його висловлювань. За ними йшли філософські та риторичні трактати, статті про літочислення і назви місяців у різні з них народів, тексти про книги, опис життя пророків і апостолів. Є там також похвала князю Святославу, історичний твір, короткий літописець. Отже, і зборник 1073 року мав на меті дати знання не лише з важливих богословських питань, а й питань, що стосувалися світського життя. Можливо, даний твір використовувався в давньоруських школах, а його вивчення передбачало вищий ступінь навчання, коли людина оволодівала важливими знаннями як у сфері церковній, так і світській. Цікавими є етичні погляди, викладені в зборнику 1073 року. Добродіянням тут вважаються такі якості, як любов до людей і Бога, молитви і страждання. Коли ж ведеться мова про зло, часто зустрічається думка, що його посилає Бог для виправлення людей. У такому сенсі зло трактується як необхідна умова спасіння. Всі біди, з якими зустрічається людина в своєму житті, війни, хвороби, стихійні лиха і так далі, вона повинна стійко переносити і дякувати Богу, що з їхньою допомогою він наставляє її на путь істини. У зборнику 1073 року знаходимо думку, ніби зло породжено відступом людини від Божих заповідей. Схильність же до порушення Божої волі людині навіває диявол. І зборник 1076 року більш оригінальний. Лише половина його тексту має грецькі відповідники, а друга створена на слов'янському, тобто болгарському чи давньоруському ґрунті. Всього збірник включає 48 статей і 32 питання та відповіді на них. Починається і зборник статтею «Слово якогось Калугера» про читання книг, яку можна вважати програмовою. «Добром є, браття, – говориться в цій статті, – пошана книжок, тим більше кожному християнину. Блаженні ж, бо сказано ті, хто пізнає знання його, всім серцем відчувають його. Що ж бо означає ті, хто пізнає знання його? Коли читаєш книги, не намагайся швидко перейти до іншої глави. Сказано ж бо у серці моєму захова слова твої, щоб не зрішити тобі. Не сказано, лиш устами вимовив, та й у серці затаїв, щоб не згрішити тобі. А хто зрозумів істину писання, ним керований? Кажу ж бо, узда коневі є поводир і стримування, праведнику ж книга. Не будується ж корабель без фяхів, а праведником не стаєш без пошанування книг. Красота воїна зброя, а корабля вітрила, так і праведника шанування книг. Калугер ставить за приклад Василя Великого, Іоанна Златоуста, Кирила Філософа, які з молоду читали святі книги. Дивись, йдеться далі в слові, що початком добрих справ є повчання святих книг, щоб ними, браття, ми самі надихнулися на шлях життя і на справи їх, і щоб ми завжди вчилися книжних слів, сповняючи волю їх, як велить, то і будемо гідні вічного життя. На думку дослідників, слово якогось
Калугера є оригінальним твором, який відображав намагання давньоруських інтелектуалів піднести на високий рівень статус книжності, утвердити думку, що читання книжок один із найважливіших чинників правильності. Від збірнику 1076 року велика увага приділена етичним і соціальним питанням. Одним із важливих серед них було питання милостині. Йому присвячено близько 10% тексту пам'ятника. Милостиня розглядається як універсальний засіб гармонізації міжлюдських стосунків. В одній із статей збірника під назвою «Повчання для багатьох» наводиться думка, що людина, яка отримала багатство від Бога, зобов'язана ділитися ним із неймущими. І також треба прощати чужі борги, здійснювати благодійницьку діяльність, прагнути до справедливості. У іншій статті про признання сильного говориться, що багатство не є злом, але заздрість, обман, жадібність ведуть до зла. Потреба ж ділитися своїм багатством шляхом роздачі милостині – одна з головних вимог Бога. Тому милостиня трактується як важлива вимога спасіння. Милостиною купується Царство Боже. Милостиня у великих та багатьох діяннях лежить. Так має вона даватися по силі і всім серцем. В збірнику 1076 року неодноразово йдеться про убогих, про те, що багаті повинні пам'ятати про них і ділитися з ними своїм багатством. Цим питанням присвячена остання стаття із збірника про благочестивого Симеона і про те, як він, даючи убогому, отримав столицею. У цій притчі розповідається, що Симеон зустрів убогого і голого чоловіка. Знявши з себе одяг, віддав йому. Ввечері, заснувши, Сезомен побачив сон, що попав у палати придивні, де було безмірно чисте світло, багато квітів, плодів на деревах, співочі птахи на деревах і так далі. До нього підійшли прекрасні ангели та прекрасний вельможа, який, відкривши скриню, подарував Сезомену багато гарного і пишного одягу. Після цього вельможа сказав, що людина, котра дала милостиню, отримує столицю і життя вічне наслідує. З тих пір Сезомен був дуже милостивим до убогих, і слава про нього рознеслася усі кінці землі. Закінчується притча словами, що душу можна спасати милостиною. Численні редакції і збірників 1073-76 років, а згадки про їхнє переписування у літописних джерелах свідчать, що дані твори були популярною лектурою давньоруських книжників. Імовірно, вони використовувалися як посібники для навчання філософії. Ще одним джерелом, звідки давньоруські книжники черпали інформацію про античну мудрість, були візантійські тексти, перекладені в Київській Русі. До них належала об'ємна хроніка Георгія Амартола, многогрішного, завершена близько 866-871 року. Цей текст, як і інші зразки тогочасної візантійської літератури, ясній античними ремінісенціями, покликаннями на філософські доктрини, цитатами та парафразами з давніх творів. Амартол зі співчуттям ставиться до Платона. 15 раз цитував його, переважно твори Федон та закони, згадував Аристотеля як учня Платона, інших мислителів античності – Геракліта, Анаксагора, Пифагора, Сократа. Орієнтовно в кінці 12 чи 13 столітті був перекладений і набув популярності збірник «Пчела». Книга, в якій давалися філософські афоризми, цитувався Сократ, Демокріт, Платон, Аристотель, Епікур, Епіктет, Плутарх, інші філософи, видатні державні діячі, оратори, отці церкви, біблійні тексти і так далі. Переклад цієї книги Чижевський оцінив надзвичайно високо. Вважав, що його слов'янська мова є взірцева, помилок небагато, перекладено тексти не на вільницькі літерально, а з загальненням деталів змісту, дотепів, іноді навіть ритмічної будови. Це свідчило, що давньоруські книжники могли працювати зі складною грекомовною лектурою філософського характеру. Подібні збірники виникли у Візантії і були пристосовані до потреб шкільної науки. Вони відіграли значну роль у популяризації філософського спадку античності. Робота укладача книги образно порівнювалася з роботою бджоли, яка збирає мед із квіток.
Укладач теж, мовляв, віднаходить у авторитетних джерелах найцінніші думки. При цьому таке збирання трактувалося як філософствування чи навчання філософії. Отак, як бджолу бачимо, що по всіх садах і квітах літає, то від кожного користь приймає. Так і юнаки, навчаючись філософії і на вишину мудрість воліючи піднестись, від усі найцікавіше збирають. У бджолі давалися поради щодо різних сфер життєдіяльності людини. Ось її слова статті. Про життєву доброчесність і злобу, про чистоту і цнотливість, про мужність і міць, про правду, про братолюбність і дружбу, про владу і княжіння, про неправду і обмову, про помірність, про молитву, про навчання і бесіду, про істину і брехню, про похвалу, про красу тощо. Загалом у збірнику було понад 70 таких статей і близько 2,5 тисяч висловлювань. Є у бджолі спеціальне слово про філософію і навчання дітей. Тут філософія трактується як мудрість, необхідна кожному, хто хоче провадити розумне і праведне життя. Хлібороб землею м'якшить, а філософ хлібороб землю м'якшить, а філософ душу. Правда, сила філософських догматів може бути не лише зброєю для благодіянь, а й жалом для злоби. У цьому та інших розділах багато говориться про мудрість. Наприклад, краса визначається як благий розум, справжнє князівське правління, вважають укладачі збірника, має бути розумним. Окреме слово присвячується мудрості. У деяких випадках звертається увага на те, що мудрість повинна мати прикладний характер, будуватися на досвіді. Життєва філософія пчели в багатьох моментах співпадала з тим, що пропонували і зборники, і інші відомі пам'ятки давньоруської писемності. Інакше й не могло бути, адже ці твори мали однакові чи схожі джерела. Виникли і функціонували в єдиному соціокультурному просторі. Людина, що дотримувалася цієї філософії, була зорієнтована на розумність у поведінці, стриманість, поміркованість, щедрість, доброзичливе ставлення до ближніх. Окрім античної філософії, хай навіть у фрагментарному вигляді, книжники Київської Русі мали можливість знайомитися з релігійно-філософськими поглядами отців церкви, представниками християнізованого неоплатонізму, творами візантійських авторів схоластичного спрямування. Можна погодитися зі Щуратом, який писав, Іоанн Златовуст, Василь Великий, Григорій Низький, Григорій Нізіанцін, найвизначніші репрезентанти неоплатонізму в IV столітті, належать до від найдавніших часів до найпопулярніших письменників на Україні. З їхніх творів учиться Україна мислити по-філософськи. Ознайомлюється з наукою Платона по викладові Плотіна і Прокла, так само як з писань Максима Ісповідника, містика VII століття. Пізнає опосередковано неоплатоністську філософію знаменитого псевдо Діонісія Ареопагіта. А з книг Івана Дамаскіна характерного схоластика VIII століття, філософію Аристотеля, його онтологію і логіку. Проте аристотелівська схоластична лінія філософської культури Київської Русі ніколи не була домінуючою, на відміну від Західної Європи. У період розквіту давньоруської культури, який тривав з XI до XIII століття, в Україні з'явилися переклади відносно складних релігійно-філософських текстів. У XIII столітті переклали толкову Палею, твір, у якому широко була представлена філософська проблематика. Жанр Палеї набув поширення у Візантії в X столітті, хоча виник десь у VII-VIII століттях. Її зміст становить виклад старозавітної історії від створення світу до царя Соломона. Закінчується Палея пророцтвами про пришестя Ісуса Христа. У пізніших списках розповідь уже ведеться до ісусових часів. Структура твору є складною. Він доповнений різноманітними текстами релігійного і релігійно-філософського характеру, коментарями, уривками її шестодневів, творів отців церкви, навіть уривками апокрифів. У Палеї символічно трактуються події старозавітної історії як знаки майбутнього приходу Месії Ісуса Христа. При цьому ведеться полеміка з прихильниками іудаїзму та мусульманства.
Окрім полемічних моментів, толкова палея містила відомості про створення світу, про тварин, про уявлення про душу. Людина в цьому творі розглядається як поєднання душі і тіла, що трактується як незалежні субстанції, одна духовна, друга матеріальна. Ці субстанції поєднані лише завдяки Богові, який створив душу і поєднав їх з тілом. Душа є незалежною, але на неї впливає тіло. Цей вплив здійснюється через почуття. Джерелом почуттів є серце, а осідком душі – голова. Вплив вже емоцій на душу здійснюється завдяки зв'язку серця та мозку через кровоносні судини. Загалом репертуар перекладної літератури був достатньо широким. Окрім згаданої літератури релігійно-філософського характеру, значний масив текстів складали тексти біблійні, географічні і повчальна література, різноманітні апокрифи і навіть світські твори. В них теж зустрічаються моменти, які живили філософську думку Київської Русі.